Від 7.15 представники Тернопільського центру суспільних досліджень «Поліс» зафіксували на дільницях лише процедурні порушення. Більшість із них, за словами директора цього центру Ігоря Процика, стосуються недостатньої кількості переносних або стаціонарних скриньок. Таке порушення він зафіксував і у 121-й дільниці, що у 5-й школі. На дільниці номер 611-121 зареєстровано 1599 виборців, з них 13, які голосують вдома. За словами Ігоря Процика, при такій кількості виборців у дільниці повинно бути 3 переносних скриньки. На цій дільниці під час першого і другого туру президентських виборів зареєстрована одна. Процедурні порушення, вони, скажімо так, не впливають на сам хід голосування, але вони є процедурними, і це говорить про рівень підготовки керівного складу і членів дільничної виборчої комісії. За словами голови дільничної комісії номер 611-121 Ольги Дереш, однієї переносної скриньки їм вистачило. Звичайно, що по закону їх мало би бути 2. На даний час нам так виділила міська рада, тільки одну переносну скриньку. Однієї скриньки для 13 виборців, які голосують на дому, повністю вистачає. На дільниці номер 611-109, що у 6-й школі, Ігор Процик зафіксував недостатню кількість стаціонарних скриньок. Їх повинно бути 4, є 3. Така ж ситуація була і під час першого туру виборів. Стаціонарних скриньок у вас 3, але відповідно у вас велика виборча дільниця має бути, тобто не менше 4. Завтра можна звернутися до керівника даного закладу, щоб відповідно він передбачив це на наступні вибори. Так? Тому що сьогодні вже змінити практично нічого неможливо. Голова цієї дільниці Микола Федоров ситуацію прокоментував так. Кількість, хоча вона і є порушенням, але вона не може привести до якихось неточностей чи порушення прав виборців. Ось, звичайно, що це не є виправданням, і ми будемо звертатися. На дільниці номер 611-097, що в економічному університеті, під час першого туру президентських виборів була одна переносна скринька замість 3 передбачених законом про вибори. У другому турі ситуацію виправили. Минулого разу я не була на цій дільниці головою, я взагалі не була на цій дільниці. Але я дізналася, що були тут проблеми, такі як з скриньками, знала, що були проблеми з кабінками, що їх 5, а не 6. Тобто я повідомила про те, що мені потрібно ще 2 переносні скриньки. Як бачите, їх мені дали. Але з кабінками мені сказали, що їх просто нема куди поставити. Тоді вони будуть дуже вузькі і людям буде незручно просто заходити в кабінки. Міську раду зверталась. Так, це вони відповідальні за це. За словами Ігоря Процика, представники центру перевірятимуть дільниці до 20-ї години. Анастасія Чечко, Оксана Галіяш. Новини.